Леся Українка, тиша. Я з гарячим небом виглядаю у вікно. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне все країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроби, що була нагода в світі. Тиша в морі ледве-ледве, колихає море хвилі. Не колишиться одвіти, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег хвилина хвилечка перелиста. Править хтось малим човенцем, б'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти. І далеко на схід сонця золотим шляхом би плисти. Поплила б я на схід сонця та від сходу до заходу. Тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, не підводні каміння. Я про них би не згадала, краю вічного проміння.